Такий вигляд має вода вздовж східного узбережжя Тернопільського ставу поблизу Циганки. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповідає. Ця водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування, до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, з стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживлення фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційних дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. Три акції за останні 5 років заріблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони вб'ють її рибу. Бо синьо-зелені водорості настільки токсичні, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб особливо дорослих особин. Тернополянин Василь Параїл майже щодня приходить на Циганку, аби порибалити. Це зменшується кількість поголов'я риби, тому що кисню немає. Колись озеро ще до того, що навіть його не чистили, озеро було дуже гарне, зелене, не було зелені, то все. А зараз дуже багато, кажуть, побуті хімії, та хімія попадає через різні, особливо коли дощі йдуть, з каналізації тече все озеро, і воно, якась забруднює озеро і сприяє розвитку цієї зеленої водорослі, яка поїдає дуже багато кисню з води. Тернополянка Лариса Бібік біля ставу відпочиває, купається. Я вже скільки тут живу, купаюсь. Потім тут є душ, можна помитись. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.